Вітаю, це тема дня. В День пам'яті та примирення, а також напередодні 9 травня в Миколаєві та області будемо говорити про безпеку громадян під час урочистостей. Як поліція готується до цьогорічних заходів, враховуючи досвід останніх 5 років, дізнаємось у нашого сьогоднішнього спікера. В студії старший інспектор управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції Сергій Мазунін. Сергій Михайлович, я вас вітаю, добрий вечір. Добрий вечір. А глядачам я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Наш контактний телефон 76 92 33. Вчора в Миколаївській обласній державній адміністрації відбулась зустріч заступника начальника Головного управління Національної поліції Максима Ахрамієва з першим заступником голови обласної адміністрації В'ячеславом Бонєм та представниками міських громадських організацій з приводу забезпечення громадського порядку. Сергію Михайловичу, будь ласка, на що акцентували увагу поліції на цієї зустрічі? Вчора на зустрічі підводили підсумки роботи поліції по минулому року, обговорювали питання злагодження та взаємодії з громадськими формуваннями та адміністрацією по забезпеченню охорони публічного порядку під час проведення травневих свят. Скажіть, будь ласка, діячі громадських організацій щось нове підказували поліції? Була звернута увага на недоработку працівників поліції в минулому році, звертали увагу на більш прискіпливому приверненню уваги до учасників заходу, які мали і будуть мати на заходах заборонену символіку. Сьогодні День пам'яті та примирення, завтра 9 травня. Будь ласка, які заходи проводяться поліцією в ці святкові та передсвяткові дні? Було проведено нараду в міськвиконкомі з членами громадських формувань, які будуть допомагати правоохоронним органам в забезпеченні правопорядку під час проведення масових заходів на території міста Миколаєва. Обговорено питання співпраці, участь та обов'язки членів громадських формувань, які будуть приймати участь в охороні публічного порядку, і порядок дій у разі виникнення надзвичайних ситуацій. Сьогодні, в День пам'яті та примирення, які заходи відбувались і чи не було там конфліктів? Сьогодні було проведено близько 130 масових заходів по території області, порушень публічного порядку не допущено. Скажіть, будь ласка, чи є взаємодія поліції з іншими правоохоронними органами? Так, є взаємодія з управлінням патрульної поліції, управлінням поліції охорони, Службою безпеки України Миколаївської області по обміну інформацією, виділення правоохоронців патрульної поліції та поліції охорони 9 травня під час забезпечення охорони публічного порядку. Ви заздалегідь домовляєтесь з іншими правоохоронними органами, хто які функції виконує? Да, управління патрульної поліції та управління поліції охорони є міжвідомчими органами, вони безпосередньо підпорядковуються Києву, і для їх залучення потрібно узгодження. От, і це узгодження є налагоджена співпраця, розроблений план охорони публічного порядку по місту Миколаєву. От, і поставлене завдання кожному підрозділу, який буде приймати участь в охороні публічного порядку. А скажіть, будь ласка, на вашу особисту думку, як поліцейського, на сьогоднішній день ситуація в місті та області більш спокійна? Чи про це поки що рано говорити? Обстановка контрольована. Минулий рік показав, що ми справились з поставленими завданнями. Ті порушення, які були зареєстровані, були не мілкими, і поліція їх виявила і справилась по їх розгляду. Минулого року, 9 травня, під час урочистостей, присвячених Дню Перемоги в Миколаєві, не обійшлось без конфліктів. Як зреагувала тоді поліція, спостерігала Валентина Гурова. Прошу.
На 11:30 було анонсовано ще одну акцію – ходу безсмертного полку. У цей час на розі проспекту Центрального та вулиці Соборної почали збиратись люди, а кількість правоохоронців збільшилась. На портреті в руках однієї з жінок заборонена символіка. Це гвардійська лента 384-го. Ви не доберете ленту, вона приклеєна. Постыдились, айшанцы, герои Советского Союза. Против айшанцев ничего не имеешь. Надо было не клеить. Это то, что они заслужили потом своим, кровью. И твой дед тоже, и бабушка воевали. А вы теперь против них руки поднимаете. До ходи учасники акції підготували червоний стяг із написом «Безсмертний полк» та вінок із георгіївською стрічкою. Попереду колони вишукувались представники громадських організацій «Бузький гард», «Сокіл», «Національний корпус» та інші. Саме між ними та учасниками акції виникали суперечки, які зупиняли правоохоронці. За півгодини колону сформували і почали рухатись. Попереду представники громадських організацій, далі кілька ліній правоохоронців, які оточили учасників акції. Закінчили ходу так само біля меморіалу героям-ольшанцям, де співали пісні, викрикували гасла та поклали квіти. Фашизм не пройде! Фашизм не пройде! Фашизм не пройде! В акціях, за підрахунками поліції, взяли участь близько тисячі людей. У нас була хода афганців. Правоохоронні органи забезпечили охорону громадського порядку, спокій та законність. З деякими громадянами була проведена профілактична бесіда, були з'яті георгіївські стрічки, деяких громадян було доставлено до райвідділку. По завершенні ходи безсмертного полку біля Інгульського спуску представник громадської організації «Свобода» облив кефіром депутатів обласної ради Кравченка та Фроленка. Це тема дня. Ми працюємо в прямому ефірі. Сьогодні ми говоримо про безпеку громадян під час урочистості в День пам'яті та примирення, а також напередодні 9 травня. Сергій Михайлович, зараз ми щойно побачили відеосюжет. Він знімався минулого року, але ми побачили ваше обличчя там. Будь ласка, в самій гущі події, що ви тоді розказували цієї жінці, у якій на портреті була георгіївська стрічка? Будь ласка. Даний сюжет стосувався проведення масового заходу, так називаємий «Безсмертний полк». Коли формувалась колона, деякі особи похилого віку тримали в руках фотографії осіб, які приймали участь у Другій світовій війні. Також на їх зображеннях знаходились георгіївські стрічки, які заборонені в Україні. Тому, це зрозуміло. Ваші дії? Наші дії. Ми проводили профілактичну роз'яснювальну роботу з громадянами. Ті, що розуміли, йшли на понімання, вони їх або ховали, або ми їх вилучали. Загалом в минулому році було зареєстровано 13 фактів подій, з них було складено 2 адміністративних протоколи по статті 173 зі значком 3. Будь ласка, ви зазначили про помилки минулого року. Які саме помилки ви взяли до уваги? Трохи не було допрацьовано взаємодія з представниками громадських організацій, вони в сюжеті були показані, це «Правий сектор», «Соціальна асамблея», «Національний корпус», іноді виникали сутички, непорозуміння, було обговорено
це питання і на вчора на нараді, що якщо громадяни виявляють заборонені предмети, вони не намагаються особисто їх вилучити, а звертаються до працівників поліції, які спільно з ними або особисто вживають відповідних заходів до правопорушників. Будь ласка, які громадські формування будуть допомагати вам в підтриманні правопорядку? Будуть приймати участь громадські формування з охорони публічного порядку міста Миколаєва, також Бухський гард, Сокіл, Захист, Народна дружина, Скіф та інші, які будуть залучені як в центрі міста, так і по місту Миколаєва, тому що заходи у нас будуть проводитись в кожному районі міста Миколаєва. От. І, ну, і відповідно в районах області також громадські формування будуть залучатись до публічної безпеки. А скажіть, будь ласка, які їх законні функції та повноваження? І що це за формування? Надання допомоги правоохоронним органам відповідно до закону про забезпечення охорони публічного порядку та кордону. От. Вони офіційно зареєстровані в міськвиконкомі або в місцевих органах влади. От. І відповідно до своїх функційних обов'язків вони мають право спільно з працівниками поліції забезпечувати і приймати участь в охороні публічного порядку. Які їх конкретні повноваження та функції? Охорона публічного порядку разом з працівниками поліції. А як вони можуть діяти? Якщо, наприклад, поруч немає поліції, вони можуть самі виконувати охорону і безпеку громадян? Ну, дивлячись, які функційні обов'язки у них в уставі. Тобто по місту Миколаєву вони працюють лише разом з працівниками поліції. Лише разом з працівниками поліції? З працівниками поліції та з органами місцевого самоврядування. Ну, коли проводяться відповідні рейди, от, адміністрація запрошує також працівників поліції, і вони йдуть як доказова база, як свідки документування правопорушення. А скажіть, будь ласка, яких спеціальних спецзасобів в них немає? Деякі мають зброю, спецзасіб для відстрілу резиновими пулями. Тобто вони мають спецзасоби? Да. Но на охорону публічного порядку ця зброя не залучається. Працівники, члени громадських формувань, на охорону публічного порядку цю зброю не використовують і не мають. Добре, при собі. А тоді навіщо їм спецзасоби, якщо вони їх не використовують? Для самооборони у разі... Лише для самооборони? Лише для самооборони. Та захисту, якщо буде загроза їхньому життю. Скажіть, будь ласка, які заходи превентивного характеру проводяться із представниками радикально налаштованих організацій і які організації відносяться до радикально налаштованих? Ну, радикально налаштовані – це таке поняття. Громадські організації, які, як в сюжеті були озвучені, це правий сектор Соціально-національна асамблея, от, цивільний корпус АЗОВ. От, ну, як би радикально, якщо вони співпрацюють з працівниками поліції, з ними, з кожною організацією було обговорено питання щодо не здійснення провокацій під час проведення заходів та дотримання публічного порядку та безпеки. І в разі, якщо вони виявляють якісь правопорушення, то щоб зверталися до правоохоронних органів, щоб правоохоронні органи вже вживали відповідних законних заходів. Тобто ви знайшли з ними спільну мову? Так. А які дії громадян можуть стати підставою для затримання під час урочистостей? Ну, підставою, якщо буде якісь не правопорушення, а кримінальне правопорушення. І на всіх заходах, де будуть залучені громадські формування, і там, де будуть проводитись масові заходи, будуть присутні працівники поліції, і громадські формування будуть залучені в охороні публічного порядку разом з працівниками поліції.
В Україні діє закон про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного нацистського тоталітарних режимів та заборона їх символіки. Якщо поліцейські помітили людей з цією символікою, вони їх затримують чи проводять роз'яснювальну бесіду? Дивлячись від особи, його вікового стану, працівники проводять профілактичну роз'яснювальну роботу. Якщо особа не розуміє, не йде на контакт, вона буде запрошена до відділку поліції для встановлення її особистості та документування правопорушення. А якщо молода людина або людина похилого віку, є різниця в діях поліції? Якщо особа похилого віку, вона може бути причасною до участі в Другій світовій війні, або ветеран, або діти війни, або молода особа, яка хоче похизувати якоюсь забороненою символікою. Скажіть, будь ласка, ми вже з'ясували, що символіка комуністичного та націонал-соціалістичного тоталітарних режимів заборонена. Яка ще символіка сьогодні заборонена? Є закон України про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного режимів, яким обмежується використання будь-яких зображень державних прапорів, гербів, використання гімнів СРСР та радянських союзних республік, прапори, символи, зображення, атрибутика з використанням з'єднання серпа молота, молота та п'ятикутної зірки, плуга молота п'ятикутної зірки, символіка комуністичної партії, зображення, пам'ятники, написи, присвячені особам, які обіймали керівні посади в комуністичних партіях, зображення гасел, цитати комуністичної партії, найменування комуністичних партій. А як діяти громадянам під час виникнення конфліктів? Громадянам. Громадянам не подаватися на конфлікт, викликати правоохоронні органи за телефоном 102, або якщо вони будуть присутні на заходи і будуть бачити біля себе працівників поліції, то звертайтесь до них безпосередньо. А скажіть, будь ласка, чи є випадки, коли необхідно втручатись, і чи були такі випадки? Для особистої безпеки громадянам краще звертатись до правоохоронних органів, і для своєї безпеки, і для безпеки інших громадян. Наприклад, людина стає свідком того, що виникає конфлікт. Будь ласка, з нашими глядачами поділитись конкретним планом дій. Як діяти людям в цієї ситуації? Якщо виникає конфліктна ситуація, старатись не звертати увагу, не включатись в конфлікт, в словесну перепалку, привертати увагу інших осіб, якщо немає працівників поліції, привертати увагу інших осіб, там когось запросити щодо виникнення конфлікту, або уходити з місця конфлікту. Тобто самим вирішувати конфлікт не варто? Самим не варто, тому що можуть виникнути різні ситуації, і особа може отримати або пошкодження, або просто не справитися з вирішенням ситуації самостійно. Тобто, в першу чергу викликати поліцію? Викликати поліцію. Скажіть, будь ласка, на яких локаціях будуть зосереджені наряди поліції і де саме будуть відбуватись масові заходи завтра? На території міста Миколаєва завтра в 14 локаціях будуть проводитись масові заходи. Це алея визволителів на Декабристів проспект, площадь Соборна, меморіал Ольшанців. В Корабельному районі Ольшанців 66, пам'ятник визволителям Миколаєва. В Інгульському районі кінотеатр «Юність» буде локація. Ну і деякі заходи, які незначні заходи, також будуть по іншим локаціям по місту Миколаєва. Не можуть виникати непередбачені заходи? Сьогодні було
зібрана інформація за всіх можливих істочників в місті в міськвиконкомі, в соцсеті, управління культури міськвиконкому та облдержадміністрації. Та наявна інформація, яка була у них, яку ми знайшли в інтернеті, вона опрацьована, і всі заходи поліція буде обхвачена. А яка кількість правоохоронців буде забезпечувати порядок завтра? Правопорядок по області буде задіяно 957 працівників поліції та 30 військовослужбовців, ВЧ 30-39. Цієї кількості правоохоронців достатньо? Так, достатньо. По зрівнянні з минулим роком ми збільшили працівників. Десь в минулому році скільки? В минулому році по області було 727 працівників поліції. Тобто, враховуючи досвід минулого року? Так, досвід минулого року і врахуванням збільшення кількості масових заходів по області, кількість була залучена, і також було збільшено членів громадських формувань, залучено також до охорони публічного порядку. Повертаючись до забороненої символіки, наприклад, георгіївська стрічка, якщо завтра ви побачите, наприклад, георгіївську стрічку на фотографії чи на портреті, ваші дії, якщо людина відмовиться убрати цей портрет? Якщо людина відмовиться її убрати, вона буде запрошена до відділу поліції, і на неї буде складено адміністративний протокол по статті 173 значком 3. Це йде публічне використання, демонстрація або носіння георгіївської стрічки. Тягне за собою накладення штрафу від 50 до 150 неоподаткованих мінімумів доходів громадян та конфіскація цієї стрічки. А скажіть, будь ласка, яка кількість представників громадських формувань разом з поліцією буде завтра забезпечувати правопорядок? По області близько 312 членів громадських формувань, по місту Миколаєву 238 працівників членів громадських формувань. Можна їх назвати? В них будуть документи? Вони будуть... Які будуть засвідчувати їх причетність до правопорядку? Члени громадських формувань будуть одягнені відповідні жилети. Вони будуть з назвою організації. Або будуть нарукавні пов'язки з зображенням герба Миколаївської області. А скажіть, будь ласка, Сергію, ви будете перевіряти, якщо в них є зброя, і чи мають вони право її носити? Так, обов'язково. Буде проведено інструктаж перед початком проведення заходів. Тобто ви вже перевірили, так? Ми узгодили з організаціями, що вони зброю, спецзасіб з собою не будуть брати на масовий захід. Завтра? Завтра. На масовий захід. Але ви казали, що вони можуть її брати спецзасоби, спецзасоби для того, щоб для самооборони. Так. Для самооборони, так. Але під час проведення масових заходів використання спецзасобів заборонено. Заборонено під час масових заходів. У зв'язку з тим, що велика кількість скупчень, да, велика скупчення людей, і від цього, від їх використання можуть постраждати інші особи. А навіщо тоді їх брати, якщо заборонено їх використання? Під час проведення масових заходів поліція вживає відповідних заходів, щоб ніяких правопорушень не було скоєно і попереджено. Будь ласка, повертаючись до головної теми нашої програми, ваші рекомендації миколаївцям та гостям міста, як потрібно поводити, аби святковий день був дійсно святковим і спокійним? Не треба піддаватись на провокації, обмежитись використання забороненої символіки, щоб до вас ніхто не чіплявся і до вас не звертали увагу працівники поліції щодо забороненої символіки. Це усі ваші рекомендації, так? Да.
В случаї, якщо будете свідком правопорушення, звертатись до правоохоронних органів або безпосередньо, або телефонувати на спецлінію 102 для того, щоб наряд поліції під'їхав до місця, де ви знаходитесь, та зреагував на виявлене вами правопорушення. І у будь-яких випадках звертатись до поліції. Так, обов'язково. Спасибі, що ви були сьогодні з нами в студії. Сьогодні тема дня закінчується. Якою буде наступна тема дня, підкаже наступний день. На все добре.